У світі мистецтва Гулівер і Свіфт на екрані. Гулівер зацікавив творців кінематографа з перших кроків існування цього виду мистецтва. Уже у 1902 році один з його засновників, французький підприємець, актор і режисер Жорж Мальєс, зняв німий короткометражний фільм Мандри Гулівера в країну ліліпутів та країну гігантів. Йому належала і головна роль у стрічці. Акторів, які грали Ліліпутів, Мальє ставив подалі від камери, тим часом як Гулівер завжди залишався на передньому плані. У такий простий спосіб режисер досягав ефекту контрасту. Ліліпути видавалися маленькими, а Гулівер гігантом. Нині цей кінофільм можна переглянути в інтернеті. Колоритна постать і насичена подіями життя самого Свіфта також не залишилися поза увагу кіномитців. Так у 1982 році російський режисер Марк Захаров створив художний фільм, дім який побудував Свіфт за одноіменною п'єсою Григорія Горіна. Ця стрічка багато років була надзвичайно популярною серед глядачів. Вільшаний король гете в музиці. Балата гете, Вільшаний король надихнула багатьох музикантів. Найвідомішим із їх творів є одноіменна композиція австрійського митця Франца Шуберта, написана у 1815 році. Ролі чотирьох дійових осіб, оповідач, батько, син, вільшаний король, зазвичай виконує один вокаліст, але іноді і різні. Для кожної ролі Шубер дібрав свій вокальний ряд, у кожної свій ритмічний нюанс. Композиція починається зі швидкого програвання октав на фортепіані, що створює тривожну атмосферу і потрійного повтору нот імітації цокоту кінських копит. Цей мотив звучить протягом усього твору, з кожним куплетом голос стина стає вищим і гучнішим. На сам кінець музики прискорюються, коли батька намагається пришпорити коня. Потім різко уповільнюється, коли доскакав, і піаніст обриває свою мелодію перед фінальною фразою. В руках уже мертвий лежав його син. Композиція закінчується прекрасною драматичною каденцією. У сучасній музиці також є твір, пов'язаний з баладою Гете, пісня Далайлама німецького рок-гурту Рамштайн. У цій композиції батько і син летять у літаку, і хлопчик чує поклик Володаря Неба.